день народження. Це день народження. Ти десь там багаю, вгадуєш майбутнє. Тіні снови гають по вечірній кухні. Вітерець кудлатий дує по-англійськи. Ти сидиш у хаті і вивчаєш віскі. Свічка мала довгу сповідь канделябру. Дощ до ранку човгав по осінній фарбі. Ось сліди навколо від маленьких ніжок. Не кажи ніколи і не вір у кішок. Чорних і не дуже, це усе химери. Відпустив калюжу корабель з фанери. Хай пливе поволі у моря солоні. Ключ твоєї долі в тебе на долоні. Повірити в диво просто. Обійми, відкрий світанку. До мрій лиш крок, а зараз гостей зустрічай. Вони вже на ганку. Вони вже на ганку.